Центр надання адміністративних послуг в селі Сулуків відкрився в останній декаді лютого цього року. Завдяки програмі для України із розширенням прав і можливостей на місцевому рівні підзвітності та розвитку «Юліт з Європою». Програма має дві ключові такі цілі діяльності – комунікація реформи та підтримка місцевої демократії та покращення якості надання адміністративних послуг для населення, створення та модернізація ЦНАПу. Підвищуємо свою кваліфікацію, вчимося, проходимо різні тренінги. Дуже дякую за справку. Чого найкращого. Наші двері завжди відкриті для вас. Я задоволений дуже, бо так сильно задоволений, бо що їхати в район мені, як то кажуть, тут у мене дитина, інвалід дитинства, мені треба там чи справку, чи що, я прийшов сюди, бо файно мене обслужили, і тут працівники файні, безплатно, що я нічого не платив. Зручно, сильно зручно для нашого села. Ну, ніж їхати в район трошки далеко, того, на один раз малого треба щось чи що привезти. А мені сюди ближче, того, і вігінніше. Мені подобається, як то кажуть. Надання адміністративних послуг у Лап'янському старостинському окрузі стало зручно і доступно. Жителі нашого села звертаються про надання адміністративної послуги охоче. Тепер у Лап'янському старостинському окрузі можна здійснити оплату держмита через посттермінал. Це дуже зручно, економія часу та коштів. Так як комісія за сплату мізерна, посттермінал знімає кошти з платіжної картки точно відповідно до чеку. Отримувала довідку про місце реєстрації, місце проживання дитини. Дуже зручно стало оплачувати за місцем проживання. Тепер не потрібно нікуди їхати. Можна платити карточкою через термінал і одразу отримати довідку. Якісно, дуже якісно. Долинська міська рада продбала про якість обслуговування громадян, встановивши на старостинських округах віддалені робочі місця ЦНАПу. Зараз людям стало дуже зручно, тому що вони можуть звертатися за будь-якою послугою безпосередньо до нас, можуть отримувати послуги соціального характеру. Здійснюється також реєстрація актів цивільного стану і одразу можна отримати свідоцтво про народження, шлюб чи смерть. Також нам встановлено на робочому місці посттермінали. Для жителів села це дуже важливо, тому що колись людям для того, щоб отримати довідку про реєстрацію місця проживання, потрібно було їхати в Долину чи Дорожнятова у відділення банку, адже поштове відділення в селі працює тільки тричі в тиждень. Зараз не потрібно нікуди їздити. Можна оплатити карточкою безпосередньо у нас і одразу ж отримати довідку про реєстрацію. Недавно наш перелік послуг доповнився новими послугами, такими як надання відомостей з Державного земельного кадастру у вигляді форми витягів з Державного земельного кадастру про земельну ділянку та у формі довідок щомісячну загальну інформацію про землю та територію. Рішенням Долинської міської ради від 08 жовтня цього року доповнено перелік адміністративних послуг ще трьома послугами соціального характеру. А саме, виплати грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка», реабілітація дітей з інвалідністю, видача направлення саме путівки особам з інвалідністю або дітям з інвалідністю до реабілітаційних установ сфери управління Мінсоціальної політики або до органів соціального захисту населення регіонального та місцевого рівня.